Мої вітання усім глядачам. Проект Позиція в ефірі. І сьогодні гостя нашої студії, голова постійної делегації у парламентській асамблеї НАТО, народний депутат України Іванна климпуш ценцадзе Пані Івано, я вас вітаю. Добрий день. На жаль, трагічним виявився цей тиждень. В першу чергу, звісно, для Європейського Союзу, але й, на мою думку, і усім цивілізованим світом мають бути зроблені відповідні висновки з тих подій. На вашу думку, якими мають бути ці висновки? Ну, насправді тиждень надзвичайно тяжкий і. А це ще один такий жорсткий і тяжкий дзвінок для всієї як європейської спільноти, так і трансатлантичної спільноти, і для всього дійсно, як ви кажете, цивілізованого світу стосовно того, що виклики вони зовсім близько. Виклики вони можуть бути носити абсолютно такий. Нелюдський характер, і з ними потрібно навчитися їм протистояти, їх їм запобігати. Ми пам'ятаємо, знаєте, мені якраз. Коли теракти відбулися в Парижі, то мені довелося бути в Брюсселі відразу після цих терористичних актів у Парижі. І нам на той момент там заборонили виходити взагалі там з готелів. Нам на той момент вони були перекрили і метро, і вони перекрили були роботу шкіл. І а, активно бо, бо тоді була інформація про те, що ті а, терористи, які не були, а, ну яких не зловили у Парижі, вони перебралися до Бельгії і, і тоді активно шукалися. На території якраз і Брюсселю в тому числі. І, звичайно, після арештів тих людей, через кілька місяців, ми бачимо, що відбулося в Брюсселі. І ми бачимо, що насправді мені здається, не. До кінця зараз спрацьовує поки що механізм обміну інформацією, яка є між країнами-партнерами, тому що ми чуємо заяву президента Туреччини Ердогана про те, що один із цих терористів-смертників він власне був затриманий на території Туреччини. Він був переданий, бо він був громадянином Бельгії. Був переданий в Бельгію. І разом з, та, з тим був відпущений, з, бо бо не було знайдено ніяких його зв'язків з, але... з терористами. це означає, що не зовсім не зовсім повноцінно зараз поки що працює ця, ця співпраця між спецслужбами, між поліцейськими органами країн, як членів НАТО, так і країн Європейського союзу. Зокрема, от зв'язку з цим. От скільки іще жертв має бути, аби світ зрозумів, що Ну, необхідно кардинально змінювати якісь підходи до системи світової безпеки. Адже сьогодні ну хто може гарантувати безпеку у будь-якій точці світу. Ну знаєте, ми це говоримо з вами. Світ він прот... після Другої світової війни. Він функціонував все таки з точки зору і розумів, і усвідомлював ризики там з точки зору країн і не стільки приділяв уваги таким наднаціональним ризикам і викликам. Наднаціональні ці ризики і виклики вони вийшли якраз з того часу, коли відбулися терористичні акти. На території Сполучених Штатів 9.11, да? і тоді, саме тоді, вперше, взагалі, ну, постало питання про те, як відповідати на такі, на такі виклики. І, думаю, що десь, звичайно. Це не те, що світ почуває себе безпечно, це не те, що світ не хоче на це реагувати. Це не те, що світ е, не намагається на це реагувати. Я думаю, що просто е, це як, як в нашій ситуації з нашої протитії Росі, Російської Федерації. Світ не може цивілізований світ він тяжко сприймає. Е, ну, Такі виклики, які не здаються, не є логічними, не є раціональними, не є прогнозованими, не є, не є людськими по своїй суті. Так? Тобто, це це от така агресія, яка яка налаштована на зміну устрою, на зміну устрою, на на, на створення додаткового тиску і страху серед суспільства, які звикли жити. В безпеці серед суспільства, які ж звикли жити в добробуті відповідно до правил. І якраз терористи і користуються тим, що правила вони є, і вони, вони використовуючи ці правила, власне, і б'ють наших партнерів тими ж інструментами, яким тою ж доброзичливістю, бо вони відкриті до того, щоб туди іммігрували ну, ці люди, які потім стають тобто терористами. користуються, цими вони користуються аби діяти без правил. Без права. Пані Івано, Бельгія, як і Туреччина, ще одна країна, яка потерпає від терактів, є членами а, НАТО. Чи розглядаються от такі напади а, чи такі теракти, як напад на країну-члена з відповідними реакціями і наслідками? А знову ж таки, а, напад на країну, стаття 5 а, угоди а, про Північно-Атлантичний Альянс. Вона все таки говорить про те, що це напад проти однієї країни, як, як напад. І більше воно розглядалося оригінально там в 49-му році, коли це все засновувалося, започатковувалося все таки як напад однієї країни на іншу країну, а не такий транснаціональний напад, і, і відповідати очевидно, країни НАТО готові. Протистояти цьому, очевидно, країни НА... НАТО бачать це як напад на, на одну з членів а, країни альянсу, але, того... але але відповідати тут немає можливості відповісти якійсь країні. Тут немає можливості там застосувати санкції стосовно одної країни, чи, чи а, здійснити військовий удар стосовно якоїсь країни, яка б була на, на ну і і ми насправді до кінця не маємо розслідуваного розуміння того, хто саме вчинив, хто але взяв деякі на себе... європолітики вже Говорять, що це напад не на Бельгію, а це напад саме на НАТО. Чи є, є механізми цивіліза... упередження? Це, це напад на цивілізацію, на, на устрій, на е, порядок життя. Це напад, е, це напад на правила. От і, і, і дійсно для того, щоб їх зруйнувати, для того, щоб стимулювати хаос, для того, щоб стимулювати недовіру, для того, щоб, щоб зруйнувати те, е, та, що так довго і так тяжко вибудовувалося там в тій же Європі, в тій же сполучених штатах, в Канаді, в Японії, в інших країнах, які це. Належать до Західного світу, е, механізми, безумовно, є. Я переконана, що вони багато в, якому, е, ну, багато в чому е, вдалося упередити, як Якусь кількість аналогічних спроб до таких атак, але вони не є досконалими, вони не є е, ну, від, відшліфованими настільки, щоб вони могли упередити всі атаки. Я переконана, що це знову ж таки в Уельсі на, на саміті е, позаминулого року на Україну НАТО було прийнято рішення про додаткову, про додаткову координацію, якраз там спецслужб обміну додаткового обміну е, розвідувальним. Даними, такими даними, які але це знову ж таки, це система, яка будується, і вона поки що не є, доскон... не є досконалою, і, і цих механізмів поки що не вистачає для того, щоб упередити усі такі е, жахи, які відбуваються, які ми бачимо в, в Брюсселі, які ми бачили в Брюсселі цього тижня. І м, я думаю, що це знову ж таки покличе додаткові е, дуже швидкі консультації між країнами. І і альянсу, і європейського союзу, тому що це. І вони зараз розглядають можливості про те, як як все таки синхронізувати роботу в рамках по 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 забезпеченню безпеки, як в рамках Європейського союзу, так і в рамках альянсу, через те, що ну багато багато країн членів вони пересікаються по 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 своєму членству. І я думаю, що це тільки може їх зробити сильнішими. А і, і якщо такі механізми, якраз взаємодії і в рамках одного союзу, і другого, будуть знайдені, от ці ці події вони на вашу думку не матимуть. Наслідків для посилення оцих цих роз'єднуючих тенденцій в самому Європейському союзі, зокрема стосовно політики міграції, стосовно військової операції в Сирії, а, ну ви знаєте, безумовно це ускладнює весь. Весь процес перемовин, але як на мене, то це би мало тільки стимулювати навпаки спільну спільну позицію країн Європейського союзу і країн альянсу стосовно того, як протистояти цим викликам, бо поодинці. Мені здається, це абсолютно лежить на поверхні поодинці. Жодна країна насправді зараз не може справитися з протистоянням цим викликам і цим ну, таким терористичним актам, і тому тільки разом вони можуть бути сильнішими. І мені здається, що те, що відбулося минулого тижня, домовленість таки була досягнена між європейським союзом і туреччиною стосовно якраз міграційних потоків стосовно біженців стосовно. Мігрантів, як вони будуть вирішувати між собою е, ці потоки, як будуть повертатися, хто буде повертатися до Туреччини, хто буде депортуватися, як це буде відбуватися, і який яка буде участь європейського союзу, то це ну такий перший дуже серйозний крок для того, щоби. Встановити вже інституційні механізми для того, щоб протистояти тим викликам, перед яким з якими отак активно зараз стикнулася Європа. Тому я надіюся, що це тільки шлях до їхнього згуртування, а не до, до додаткових тріщин. Саме в день терактів в російському Донецьку була ще одна подія. Було винесено вирок Надії Савченко 22 роки. Наскільки для вас все прогнозовано та зрозуміло? Ой, ну як же ж може бути зрозуміло? Зрозуміло, взагалі не може бути, да? тому що це абсолютно там не не, суд, ну, не, не не вирок, який базований на рішенні дійсно там на юридичних якихось компонентах. Це абсолютно політична справа, яка, на жаль, демонструє повністю гнилість і, і таку повністю керо повну керованість судової системи. Теми не існуючої фактично судової системи в Російській Федерації підпорядкованість її політичному політичній доцільності, яка мені насправді теж дуже тяжко її зрозуміти. Цю політичну доцільність, але це ще раз демонстрація сили. Це це ще раз демонстрація е, байдужості до. До того до прохань наполягань вимог всього цивілізованого світу, тому що ми знаємо, що дійсно ну на захист Надії Савченко стали абсолютно всі лідери всіх цивілізованих країн, представники парламентів і так далі. Тобто, це якомога ширший отримав однакову реакцію з усіх з усіх сторін. І тому наскільки прогнозований, на жаль, я думаю, що прогнозований, ми говорили про це і до того, що очікувати того, що ця так звана російська Феміда в якийсь спосіб е, зненацька вирішить відпустити надію Савченко, виходячи з того, що вона навіть не взяла до уваги жодних е, доказів, того, що вона невинна і що її просто вивезли з території України з фактично з мішком на голові, і, і е, е, вона ті докази, які Повністю підсвідчать про те, що вона в принципі не була ні, ні в тому місці, де, де були вбиті журналісти російські, ні ніяким чином до цього не причетна. Вони просто не були враховані судом. Тому е, зараз е, просто ми мусимо продовжити боротьбу за її звільнення чи за її обмін. Е, і це е, якщо дійсно відбудеться. Ну можливо, знаєте, можливо, Путін захоче скористатися цією картою там напередодні часу продовження санкцій, які має прийняти рішення Європейський Союз у червні місяці або в липні місяці. Це тоді будуть вестися дискусії, і тоді він буде намагатися показати те, що ось нібито він виконує в який-небудь е невеликий спосіб частину мінських домовленостей. Але я не думаю, що е навіть якщо нам вдасться. Ну, вітати Надю вдома і, і, і він скористається цією картою для того, щоб, нібито, ослабити санкції стосовно Російської Федерації. Я не думаю, що країни Європейського Союзу будуть готові на це піти і сприймуть це як дійсний ну, крок назустріч і. і, і... Крок, який буде свідчити про те, що цей процес в якийсь спосіб буде далі розблокований, і Росія почне виконувати свої зобов'язання в рамках мінських домовленостей. і тим не менше, російський посол в Україні Михайло Зурабов о, анонсував повернення надії у найближчі два тижні. Це передчасна заява, чи це якась маніпуляція? Як ви сприймаєте? А, ви знаєте. Е я не можу собі дозволити такої розкоші, щоб довіря довіряти заявам російських ані дипломатів, ані політиків. На жаль, всі їхні дії до цього часу свідчили про протилежне. Тому ви знаєте, ми пам'ятаємо як Гризлов там заявляв: ось ми ось ось там зараз всіх випустимо політв'язнів. Якщо не не помиляюся, була мова про різдво цього року. І тому я би дочекалася приїзду надії. І що би це не значило, е як би це не розігрувалося Російською Федерацією е її повернення сюди? Е я не вважаю, що ми маємо це сприймати як. Е Якусь поступку з боку Росії. Я вважаю, що це що це просто те, що вони змушені будуть зробити під тиском всієї, всього цивілізованого світу і українських громадян. Зокрема, ми з вами знаємо прекрасно, як наскільки щиро, наскільки віддано, кожен кожен громадянин України намагається свою часточку внести для того, щоб щоб Надя була звільнена Одним із механізмів, які розглядаються, це обмін, обмін надії Савченко на російських горушників, деякі Україн. Ські депутати вже говорять, що цей обмін не буде рівнозначним От для вас. Людина, яка нічого не скоїла, і люди, які о, чинили дії проти держави, це рівнозначний обмін, це очевидно нерівнозначний обмін, але це питання захисту нашої громадянки. А я насправді думаю, що Росія не дуже зацікавлена в тому, щоб отримати назад цих грушників, тому що для них людська доля, людське життя, воно нічого не означає. Я не думаю, що ці панове будуть в який-небудь спосіб відзначені як герої в Російській Федерації. А вони понесуть ще можливо жорсткіше покарання, ніж би понесли на території нашої країни, якщо вони будуть в такий спосіб обмінені. Але для нас важливо повернути. Життя, долю. Несправедливо таку, так, що несправедливо не і нечесно а, руйнується іншою країною, долю людини а, сюди, нашої колеги. І я надіюся, що, що це відбудеться. Якщо це відбудеться в такий спосіб, значить це відбудеться в такий спосіб. Я вважаю, що нам принципово захищати своїх громадян, і ми мусимо не забувати про те, що надя це тільки має бути перша ластівка з тих повернень політичних в'язнів, які а, зараз перебувають на території російської. І федерації, і, і, і включно з анексованим незаконно Кримом, тому е, це тільки початок. Я не бачу це як, як якесь завершення процесу. Сама справа надії Савченко є дуже заполітизованою. І без цього, мабуть, не могло бути на вашу думку. цей фактор Савченко він має сьогодні вплив на внутрішню політичну ситуацію? Ви знаєте, я думаю, що так. Він безумовно має е, вплив і е, він буде мати вплив в будь-якому випадку, як би не розвивалися далі події. Е, це Людина, яка показала силу духу, яка показала е, можливість бути нескореним. Я сподіваюся, що а, це може бути дуже багатьом великим серйозним прикладом для того, як себе потрібно, можна і, і варто поводити для того, щоб система тебе не, не скорила. Це одне, а з другого боку, це в будь-якому випадку є. Е, е, Надя, чи там, чи тут вона буде, чи, чи далі, поки вона буде залишатися в в'язниці, поки ми її не звільнимо, вона буде відігравати роль у внутрішній політиці України. А якщо вона повернеться, то вона тим більше буде відігравати дуже серйозний. Головне, щоб роль. політика не зіпсувала цього гарного образу. А, безумовно, знаєте, викликів є насправді дуже багато, і дуже хочеться вірити, що е, ну ця, ця сила духу, безкомпромісність, вона все таки. Е, Одночасно і дає можливість дивитися на картину широко і розуміти всі глибинні процеси, які тут відбуваються, коли Надя повернеться. Пані Івано, те, що відбувається всередині України в політичному житті, засоби масової інформації вже охрестили як прем'єріада на місце очільника уряду вже кого. Лише не сватали, і навіть два найімовірніших кандидата постійно змінюються місцями. На вашу думку, чи добігає кінця ця історія наступного тижня, чи здатен буде парламент призначити нового прем'єр-міністра? Знаєте, мені дуже прикро, що в нас займає стільки часу а, прийняти це рішення і створити, а, створити коаліцію під рух під реформи. І мені дуже прикро насправді, що на пропозицію призначити і висунути прем'єр-міністром Наталю Яресько з технократичним урядом і дати їй можливість підібрати цю технократичну команду, такі політичні сили, як, наприклад, самопоміч, не погоджуються, не пристають і не підтримують. І для мене це як для людини, яка вважає, що там найважливіше нам якомога швидше рухати. По шляху до реформ це незрозуміла поведінка, і мені прикро, що так відбувається. Мені здавалося так, ідеалістично, напевно, здавалося, все таки я порівняний новачок у політиці, і що це знову ж таки це common sense, це просто здоровий глузд в, в сьогоднішніх умовах. І тому, якщо тому я розумію, що йдуть дискусії, йдуть консультації з по різним варіантам. І те, що нам просто треба вилізти з цієї урядової кризи і почати працювати далі, і почати виконувати ті зобов'язання, які ми взяли перед людьми, які ми взяли, перед партнерами за кордоном, перед собою, які ми давали, і почати їх нарешті впроваджувати в життя, тому що в результаті ми просто топчемося на місці і тільки ускладнюємо всі. Наступні наступні кроки будь-якого уряду, який буде далі. Чи вдасться? Мені буде дуже хотілося вірити, що це вже все-таки фінішна пряма. Було 4 тижні для того, щоб провести ці консультації, але я так розумію, що е чіткої впевненості, чіткої остаточної домовленості, чи за одного, чи за іншого прем'єр-міністра, чи команду, і за кроки, які мають бути ними виконані, поки що остаточного рішення немає Але все таки в нас є ще, ще що Кілька днів. днів. Аби все ж таки дійти, Аби згоди. Все таки дійти згоди, так і знайти, знайти ті не тільки 226 голосів, щоб призначити новий уряд, а знайти ті. Е Сили, які готові будуть далі працювати працювати і, працювати і підтримувати ініціативи, які можуть бути далі складними цього цього оновленого чи зміненого, чи, чи повністю нового уряду, пані Івано, ні для кого вже не є секретом, що ваша кандидатура розглядається на місце віце-прем'єр-міністра України з питань європейської інтеграції. Хто запропонував вам цю посаду і чи дали ви вже остаточну відповідь? А медіа, я бачу, мені запропонувала цю посаду. Я поки що не отримувала офіційних а, пропозицій і не вела офіційних перемовин стосовно, того, Але ви стосовно уявляєте такої можливості. собі ці умови, за яких ви погодились би очолити? Я безумовно, як, напевно, будь-хто, якби, якби таку інформацію отримав, то він починає думати про те. А, а що як, а які би були важливі е, речі, які би для мене були принципові, щоб е, іти на таку посаду, щоб погодитися, і щоб, щоб під тебе підтримали, так само колеги в залі. Безумовно, я маю цих, перелік цих питань в голові, але поки що я не мала можливості їх задавати нікому. Що було б головним для вас на такій посаді? Якщо уявити, ну звісно, що вектор євроінтеграції це важливий вектор нашої країни. От чого б ви хотіли б досягти? Не ви, а можливо, країна в цьому напрямку. Ну, ви знаєте, взагалі там це, це набагато глибинніше питання, тому що не зрозумілі це остаточні пов повноваження віце-прем'єр-міністра. Та в, в сьогоднішньому в сьогоднішній конфігурації як виглядає кабінет міністрів. Є питання до того, чи буде реформуватися сам кабінет міністрів. Тобто, тут є величезний комплекс питань до того, як взагалі організовується така робота, і Належно може бути. В залежності від яких ти можеш ставити там близькі цілі, далі цілі і так далі. Очевидно, знову ж таки питання того, наскільки який є таймлайн, які є часові проміжки можливого втілення в життя, тому що завдань у нас є надзвичайно багато, і це ну це просто взяти угоду про асоціацію, про глибоку всеосяжну зону вільної торгівлі і кожен день лупати цю скалу і її. І її впроваджувати в життя, але це означає насправді величезна координаційна робота між різними міністерствами і відомствами. І питання наскільки це можлива ця координація? Наскільки є інструменти для того, щоб впливати на, на рішення, які будуть прийматися міністерствами відповідно до тих завдань, які перед нами стоять, а а завдань є багато, тому можна просто виділяти там окремі окремі якісь напрямки і і по ним працювати. Але це це величезний комплекс питань, який. Знову ж таки, поки що він тільки формується в, в відповідно до інформації в медіа в, в мене особисто. Не ну тим не менше, я бажаю вам успіху у реалізації тих завдань, які ви собі ставите незалежно від цієї посади, яку ви обійматимете. Дякую, дякую, дякую. вам. Глядачам нагадую, що гостею нашої студії була народний депутат України Іванна Климпуш. Цинцадзе, дякую за увагу. Залишайтеся з нами і далі.